звіздам служащі і звіздою учахуся. Тебі кланятися сонцю правди, і тебе ведіти сало сати востока. Господи, слава тобі! Та вон, пан Бог, щастя, здоров'я до вашого дому! Якби ви знали, якого я роду! Я й роду слов'янського, та ще й маю трьох братів при Бетлені. Один ходить за вівцями, другий за волами, а третій раки проде. Той, що раки проде, доброї поради вам дає. А ти, старий, ходи, ходи, попроведай свої страхи. Юй ж ти, кіонук, вже їм ходив по горам та по лісам, та втратив їм балтинку в пальнірку. Каби мені ту балтинку возвратив, може б вам дукату за неї заплатив. Вшемся до чув, що народився пан Христос, пана Віфлеєма. Народився пан Христос, пан Христос, пана Віфлеєма, пана Віфлеєма. А тепер, пане брате, що будемо діяти? Красну пісеньку співати, а ці хлопці признають при зеленім гаї. Три бетлеген, солаші, солаші, радуйтеся, юас, юас. Радуйтеся, веселіться, такого, такого, не нам да Бог пастиричку, младего, младего. А ти, старий, де з другого старого дів? Там, за лісами, за горами, вовця до громади волає. Та йди, ти волай до громади, бо хід ти будеш волати, сім ти стеблом буду кості ламати. Не будеш ти мені сім стеблом кості ламати. Я на тому стеблі буду скакати, грати, серцем Богу хваляти. А то, старий, ходи, ходи, обосся не завстав, бо з ковбаску тайстру не запхав. Та що, обосся не обстав, бо ковбаску тайстру не запхав. Я син дуба приголубив, я син страх пісні страх, не боюся жені страх. Украли у дня вовця такого баранчика, кому ми того баранчика возвратив, може б дукату за нього заплатив. Украли в нас баранчика, всякого, такого, пастиричка, владего, владего. А ти, старий, десь дотепер ходив? На Відянським полю. На Відянським полю, полю, пасли овцю, пасли. Пасли овці там за тиждень. Суті були кожний божий день. Пасли овці там за місяць. З'їли їх на три тощі. Коли був молодий, тримав лавим крята. Коли сам постарів, все вим шапку в гаті плата. Ой, тура моя, уро, така ж висока. Ай, поки на тягу лізу, далеко з тягу вижу. Наш сягуро прогнівав, на жону, що долам у кашу перепалену. То це секінь так нахапав, що унця покакав. Пінцелем, пінцелем тобі, старий, тобі. За нашу колядку. Ковбаску як рядку. Зараз свисли. Свинський писок ще й нам мало, дайте з газди кусок сала. Поки нам не дасте, ми ще прогніваєм. Чистою з вас потрясемо, ще на печі насти. Чистою з вас потрясемо, ще на печі насти. Годів пива, годів вина, годів пари ночі. А ще стої гарди ночки, мало печі ночки. А ще стої гарди ночки, мало печі ночки. Доні! Їж ондюле доні! А то старої калаті, що лежать на печі. Ані Христа з рождені, лежить і в Флемськім домі, глушій цар наста, а твердой зиму, волосло, на нього рикали, голосно дихали. Радуйтеся, люди, веселітеся, Христос народився, три царі з востока приходять, Мерфіан, Болтозар, Господько три. Христу Богу дари приносять, а ми йому що приносимо? Оце це молитву, або вам дав прожити на моє благе літа. Добру ночку тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Слави моє.